Прогноз погоди в Україні на 27 серпня свідчить, що в деяких областях України буде мінлива хмарність. Про це повідомляє Український гідрометеорологічний центр. Вночі у північній частині, вдень в Україні, крім південно-західної частини, Донеччини та Луганщини, місцями буде короткочасний дощ та гроза. Температура вночі триматиметься від 17 до 22, а вдень буде від 31 до 36 градусів. У східних та Сумській областях фіксують від 25 до 30. У Київській області на українців чекає мінлива хмарність, а місцями навіть короткочасний дощ та гроза. Температура по області вночі протримається від 17 до 22, а вдень буде спекотніше – від 31 до 36 градусів тепла. У Києві вночі температура повітря трошки опуститься – до 20-22, а вдень на нас чекає спека – від плюс 33 до плюс 35 градусів. Погода сьогодні у неділю 27 серпня у низці областей України очікується несприятлива. Український гідрометцентр попередив, що негода загрожує мешканцям центральних, північних та західних регіонів. Синоптики оголосили перший рівень небезпеки – жовтий. У найближчу годину з утриманням до кінця доби 27 серпня у більшості західних, північних, центральних областей очікуються грози, зазначили в Укргідрометцентрі. Станом на 15.00 на погодній карті гроза позначена в Кропивницькому. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.